Тож долучайтеся і з нашою допомогою ми ваші внески передамо військові, а потім прозвітуємо про те, що зробили. Йдемо далі. Олег Лісний, політичний аналітик у нашому ефірі. Пане Олеже, вітаю вас. Добрий день. Що хотів з вами обговорити? От побачив сьогодні, зокрема, заяву нашого голови Верховної Ради, пана Стефанчука, щодо попередньої заяви спікера парламенту Грузії. Нагадаю контекст нашим глядачам. Спікер наш Руслан Стефанчук повідомив, що запросив грузинського колегу, це Шалва Папашвілі, відвідати Київщину, проте той відмовився. Про таке заявив на своїй сторінці 10 квітня Стефанчук. Цитую, недоречно, саме так схарактеризував моє запрошення відвідати Бучу та Ірпінь спікер парламенту Грузії Шалва Папуашвілі. Він вважає неможливим їхати в Україну доти, доки, цитую його вже тоді, окремі представники українського уряду повністю не усвідомлять потужну підтримку, кінець цитати, яку надає Грузія, заявив Стефанчук. За його словами, Стефанчука Папуашвілі навів як приклад підтримки те, що Грузія голосувала на користь України в Організації Об'єднаних Націй. Як зазначив Стефанчук, Україна цінує будь-яку допомогу від інших країн. Він також згадав про грузинських добровольців, що долучилися до протидії російській агресії. Водночас указав на те, що Україна підтримала Тбілісі під час п'ятиденної війни з Росією у 2008 році. Просто хочу нагадати, пише Стефанчук, що завдяки українським протиповітряним системам оборони Букіоса ви боронили своє небо. Але ми не міряємося розмірами підтримки, підтримка завжди має бути щирою, а кожен, хто дає таку підтримку, діє так, як дозволяють йому обставини, зокрема, написав Стефанчук. Водночас, от Папуашвілі слова, формулювання про недоречність, наш Стефанчук схарактеризував як таке, що породжує відчуття невимовної бентеги. Україно-грузинська ситуація, яка от під час війни дещо загострилася, ці міждержавні відносини, зокрема, от як її схарактеризуєте нині? Дивіться, я розділяю чітко владу Грузії і грузинський народ. Зрозуміло, що ми сподівалися, і тому у нас оця бентега виникає у кожного українця. Ми розраховували на те, що Грузія як держава, як політична структура однозначно підтримує нас, має підтримати нас в період такої агресії, тому що зовсім недавно по історичним міркам вона пережила те саме, але Україна в той момент допомогла в першу чергу зброєю, а також, і якщо не помиляюсь, наш президент був серед тих, хто знаходився в Тбілісі того часу. Тодішній президент. Тому от оце недоречність, воно дуже попахує тим, що проросійськістю цього уряду, тому що ми бачимо, що нинішній грузинський уряд, він не хоче дратувати Росію, намагається якось навіть отримати зиск. А з іншого боку, ви знаєте, от у мене до Молдови і до Грузії є, знаєте, своя суб'єктивна претензія. Дивіться, ми за те, щоб піти в Євросоюз, щоб нас пришвидшено прийняли, ми проливаємо кров. А вони проливають сльози за свої ресурси, за свої теплі домівки або не теплі домівки. Ну, щось це не по-братськи виходить. Це якось виходить, знаєте, в той паровоз, який біжить і розігнаний українськими воїнами, хочеться вплигнути ще двом країнам. Я не проти. Зрозуміло, євровибір у нас він був майже спільний, в тому числі з Грузією по НАТО і так далі. Але слово «недоречно», коли є трагедія, є сотні загиблих, ну, це неморально. Тому що в політиці, я знаю, що мораль, вона відходить на 10-й план, але якщо вже позиціонували весь час, що це наш братський народ, братський уряд, тобто народ, то він братський залишається. А от нас намагались там підтримувати, яким чином проголосували. Голосувати замало, треба діяти і чітко висловлювати свою позицію по тому, що робить Росія. В тому числі приєднуватись до санкцій і чітко артикулювати, на якому боці зараз знаходиться ця чи інша країна. Тому що зараз немає сірого, сіро-білого або будь-якого відтінку. Є або чорний, або білий.
Ну, от водночас про згадану Молдову і Грузію, коли ми говоримо про наш європейський поступ, то так само ж заявки подали і Молдова, і Грузія. І ЄС передасть Грузії і Молдові опитувальник для отримання статусу кандидата. Таке, зокрема, сказав, пообіцяв єврокомісар з питань розширення і сусідства Олівер Варгії. Президентка фон дер Ляєн Єврокомісії передала нам цей опитувальник. Наш президент сказав, що впродовж тижня буде заповнений. Власне, і от в понеділок, себто сьогодні, ці опитувальники мають отримати Грузія і Молдова. Пам'ятається, наш міністр Кулеба казав, що не треба, от чи вживав, здається, він це було в форматі, що паровозом розглядати ці три заявки не слід, оскільки українська одна в умовах інших подана, а Грузія і Молдова, ну, так за нами ж, якби приєдналися, подали вже після нашої заявки. От ви що вважаєте? От, зокрема, через підтримку, можливо, яка висловлюється, яка така обмежена, чи з яких інших причин, як мотивувати те, що от, і підкріпити слова Кулеби, що наша заявка – це одне, а грузинська і заявка Молдови – це інше? Ну, чесно кажучи, тут моя суб'єктивна оцінка, ну, збіглось дуже в часі, розумієте? От раніше вони цього не робили, а після нас вони це зробили. Можливо, це зовсім два, а може навіть три різних кейси, але питання в тому, питання ціни. І питання ціни у нас найбільше, тому що Грузія і Молдова, вони нічого не втрачають, якщо навіть перенесуть або цей процес розтягнуть на роки і десятиліття. Вони нічого не втрачають, тому що вони ну, готові почекати. Скористалися моментом, все одно, я вважаю, подали відповідні сигнали Євросоюзу, і їм нічого не загрожує. Нам загрожує, ну, нам загрожує ворог, і наше існування зараз в руках української влади і української армії. Тому ми і звертаємося зараз і через президента, який вже, я не знаю, які парламенти, до яких він тільки не звертався. Ми звертаємося до всього цивілізованого світу, щоб в тому числі і країн Європи, щоб вони підтримали наше прагнення і підтримали нашу персональну прискорену процедуру, яка, я впевнений, що тут я з Кулебою повністю погоджуюсь, не має розповсюджуватися на інший кейс. Тому що якщо це інший кейс, то він зовсім по іншим правилам живе. Ми зараз виборюємо право бути членами Євросоюзу на полі бою. Вони виборюють в установленому порядку. Тому, скоріше за все, Кулеба правий, це зовсім два різних кейси, якщо брати про ціну питання. Ну, до речі, я знайшов цю цитату, щоб вже бути точним, що там було з потягом зв'язане. За всією повагою до наших грузинських і молдавських партнерів, подання заявок на членство саме зараз виглядає як спроба причепити свої два вагони до швидкісного українського поїзда, який рухається до Брюсселя. 7 березня була така заява Кулеби, запам'яталась вона мені саме через аналогію з потягом, тому от вдалося її процитувати. Що ж до українського питання вступу в ЄС? Зрештою, статус кандидата – це потім постатейно ще погодження кожної там статті договору між державою та Євросоюзом. І рішення хвалюється консенсусом, зрештою підсумкове рішення про вступ держави мають ухвалити консенсусом, умовно маючи, наприклад, певні теж дипломатичні тертя з Угорщиною. Чи не виникне проблема, що цього консенсусу може не бути, якщо в Угорщині, зокрема, лишиться до того часу, до часу голосування, та ж таки влада Орбана? Ну, по-перше, я за прискорену процедуру, тому що зараз форс-мажор, і бюрократія має відійти на другий план. Зрозуміло, це суб'єктивна оцінка. Я розумію, що Брюссель – це король бюрократії, але зараз Україна – король війни, в тому плані за Європу. І тут треба співвідносити ціну питання, до якої я знову повертаюся. З іншого боку, Угорщина, я б, знаєте, отут сформулював в ну, тертя з Україною. Мені здається, що не здається, а так воно і виглядає, є тертя Угорщини з Євросоюзом. Вже Польща послала подальше на нинішній момент їх, не запрошують на офіційні заходи представників цієї країни. Тому я думаю, що
дуже сподіваюся, що найдуться важелі, які зможуть переконати Орбана в тому, що треба йти разом з Євросоюзом, а не присмикатися перед Путіним за дешевий газ і примарні якісь територіальні перспективи. Я думаю, що йому Путін наобіцяв там з три короба, так? Тому я вважаю, що зараз форс-мажорна ситуація в Європі, вона ну, скажімо, вимагає дуже-дуже чітких і простих рішень. Тому що далі розтягувати це повидло по тарілці і думати, чи є у нас якісь, чи всі ми вимоги виконали, чи ні. Одна вимога, яку ми виконуємо, ми захищаємо європейські цінності зі зброєю в руках, витрачаючи найголовніше своїх громадян. Тому я вважаю, що Євросоюз має відійти від тих процедур, які стосуються мирного часу, і перейти до прискореної процедури. Можливо, це буде унікальна, яка не обов'язково повинна стосуватися і Грузії, і Молдови, які на цей потяг хочуть хоч якось заплигнути. Почув вас, пане Олеже, спасибі за коментарі. Олег Лісний, політичний аналітик, з нами був на прямому зв'язку.